факт, що нас залишається так багато, і факт такої великої кількості ідей, якісь з них креативніші, інноваційніші, якісь трошки менше, є фактом того, що ми можемо, якщо ми захочемо. Я не хочу вихоплювати там якісь ту ідею чи цю ідею, але справді не стільки ВВП, скільки доход на душу населення або зарплата справді залежить від продуктивності праці. Це доведено. Причому, що воно залежить від продуктивності праці, в першу чергу, в тих галузях, які відкриті до світової економіки. Тобто там, де справді є глобальна конкуренція. Повертаючись на свої робочі місця завтра, і я також в міністерство, давайте максимально думати, крім ПДВ і податків, добре, ми будемо думати, я почув, добре? Давайте думати про те, як піднімати продуктивність праці, як ми працюємо, яка є наша продуктивність, як працюють наші люди, як підняти їхню продуктивність. Тому що без цього не буде суттєвого прориву. Зважаючи на ті цифри, які є зараз, вони, звичайно, не включають тіньову економіку, тобто ми насправді працюємо продуктивніше. Ось, це вже наша задача – втягнути тіньову економіку економічними засобами на світло, і це нам дасть також трошки прорив. Тим не менше, цього буде замало. Це нам дасть, може, там, в районі 7 тисяч. А до 15, тобто тоді, коли країна визнається вже розвинутою, ще є трошки шляху. Як казав, я думаю, людина, яку часто цитують в Львівській бізнес-школі, Пітер Дракер, маркетинг і інновації дають доход, а все решта – це затрати. Добре. Так що маркетинг, розуміння свого споживача, розуміння, зараз нові ринки багато в чому нові відкриваються для нас, і це, я думаю, що в цілому хороша новина. Нам треба тільки навчитися там продавати ефективніше, продавати краще, потім поступово виходити на більшу додану цінність. Ці ринки, я надіюся, ще й пізніше об'єднаються з північноамериканськими ринками також, бо це буде достатньо великий ринок. Давайте не забувати про Південно-Східну Азію також, великий динамічний ринок також. Давайте мислити глобально, давайте діяти продуктивно. Я думаю, що це, напевно, і буде найбільш креативний спосіб підвищення ВВП.